що нам важливо, в этот 2000 рік ми вспоминали тут в Ужгороді, в кафедральному соборі, при великому архієрейському служенню, вспоминались ми подвиги карпаторуських святих, подвиги тих людей, які у тяжкі часи Австро-Венгрії, потім Чехословакії, потім знову Венгрії, потім Совєтського Союзу, совершали подвиг служення церкви, і многі з них пострадали. Пройшли через концлагеря, тюрми і гонення. Сила селена наших людей, карпатських русинов, пішла через австрійські концлагеря смерті, позорники австрійські із своїми європейськими цінностями донині не признали офіційно геноцид русинів у своїх німецько-австрійських концлагерях смерті. Мінус їм велика, ганьба велика. Сидять тихо і ні одним словом навіть не вспоминають про свої страшні злочини, які почалися ще до того, як появилися перші лагеря большевицькі, а потім у 30-х роках і перві фашистські концлагеря, ну а во время війни вже були много воєнних концлагерів. Через усі межі пройшли наші люди. Но в першу чергу, коли ж ні Європа, ні світ не знали катастрофу, що таке концлагеря, людей невинних, но православних, правда, частина там була і уніатів галицьких, котрі були такого руського направлення православного, не були греко-католики, но не були русофоби. Вони чтили подлинну історію Галичини православну, і зато їх австрійці, активних учителів, викладачів, а також частість священників, ну, більшість православних священників, основний контингент, відправили в концлагеря. Коли завершалася Перша війна, Австрія проіграла, і останній імператор розпустив концлагер. Но вже до ми многі не вернулися. Десятки тисяч погибли від голода, від ізнурення, від холода, від унижень, избиений. И удивительно, что тогда німець мудрий, педантист австрійський повів, ви знаєте, русини в концлагері, їх було вище 100 тисяч, вони не мали злочина. Но ми їх взяли в концлагер, аби таке зло не зробили. Вдумайтеся, який сарказм, який цинізм німецько-австрійський, ми донині чувствуємо його. Бо кілька разів обращали ми до німців, австрійців, нігдесь ми не отримали відповідь. Що в тому 2000 році Руська православна церква і уєдно наша Українська православна церква канонізувала святих новомучеників і сповідників руських. По словам руських ішло і росіяни, і білоруси, і українці, і русини, і православні казахи, і таких є, і различні всі національності людей, котрі пострадали в період дикарської анархії большевиків, коли НКВД і КГБ творили геноцид. Так творили геноцид великі злочинці ХХ віка. І ми вже думали, що ніколи то не повториться. Навіть в нашій державі прийняли закон про декомунізацію. Тобто, що наробили оті ізверги, гонителі церкви, убійці, щоб то все повернути. І пам'ять тих, які пострадали, восстановити. Уви, не пішло діло. Закон прийняли, а він оказався мертвий. Чому? Тому що до власти прийшли внуки большевиків, і вони теж тепер почувствували, що не їм кари, почали знову гонення на церкву. Удивительно, тому ми 2000 рік споминаємо, нині 21-й. Ми 20 років після того, як ми зробили першу службу, совершили на кафедральному соборі Верхньому,
Ми порахували, що починаємо нову історію. Но тепер уже історію совмісну з Українською православною церквою, де предстоятель блаженніший митрополит Онуфрій. Ми сьогодні споминаємо тих святих, які пострадали. То їх були сотні тисяч, десятки мільйонів. У различних сферах уничтожали цвіт нації, дикарі. Причому із цілого світа зайшлися антиправославні люди. Убивали православних тоді у царській Росії, а потім і в Совєтській Росії. Не місні люди, хоча й місних підключали, а чужинці. Так називаємий латишський полк мав коло 100 тисяч чужинців, які мали задачу бити, різати, стріляти, а грабили все, що лише виділи. Пройшли роки. Ми нині убійць не вспоминаємо, убійці всі в пеклі. Сьогодні вспоминаємо новомучеників і сповідників руських. Серед них і наш преподобний Ів Угольський, який прийшов в лагеря. Хлопчиком він перейшов границю, бо комуністична пропаганда казала, що там у Росії, в Совєтському Союзі вже світле життя. Та вони бідні йшли, утікали від мадярів, а їх на границі і мали, і метали в тюрми, як шпіонів. Потім вони вернулися у армію Людвіга Свободи обратно сюди. Надіялися, що прийдуть домів, поможуть, але їх не пустили на нашу землю, направили їх на Дуклю, а там, де німці мали сильні позиції, гнали, або треба було скоро зайняти позицію, коло 60 тисяч солдатів погибло там при захваті тої висоти, серед них 6 тисяч прямо там похоронені. Но найголовніше, що вище 2 тисяч русинів там спеціально положили, щоби не вернули домів і не розказали, яке там було в концлагерях у них страшне життя. Споминаємо такі письма осталися, що як в концлагерях іноді на 200 людей приходили та міх муки, заляли кип'ятком, перемішали і то давали заключеним. Люди вмирали від голоду, від холоду, болезней. І в цьому хаосі нині, як українські історики, так і російські, на 90% мовчать, не розказують, хто в основному пострадав у той час. А ми знаємо, і церква помнить, сьогодні вспоминаємо, новомученики і сповідники. Ніколи в історії церкви православної тільки святих, тисячі святих не були канонізовані, як в той час. От чому для нас дата 2000 не тільки віха століття і тисячоліття, не тільки то, що наша перша служба була на Верхньому соборі, а й тому, що з 2000 року ми споминаємо новомучеників і сповідників руських. Навіть тоді, ще у 2000 році, коли канонізація була прийнята, і ще многі мовчали, ніч не казали, крилися, говорили. Архіви безбожники, як і в Україні, так і в Росії, до сих пор деякі не відкривають, щоб масштаби ізбієння православних не відкрити. Ну що ж, то, що відкрилося ясно, православні потерпіли велике гоніння, гонителі в пеклі, а мученики – наслідники Царства Божого. Господи, благослови нас молитвами Пресвятої Богородиці і всіх святих новомучеників і сповідників руських, котрі нині також моляться за нас у Небесній Церкві. Напоминає нам, щоб ми не розслаблялися, тому що їх убивали більшовики, оті антихристи, це були головорізи, убійці, многі з них були садисти, наслаждалися мученнями. Но вони нам з того світа кажуть, будьте осторожні, внуки убійців нині теж пролізли наверх. Не всі, но частина, але вже показали свої антиправославні зуби і угрожають, що в 21-му році вони будуть повторять гонення на православних. Що ж церкві потрібно, особливо в нинішній день?
Церква об'язана предупредити людей. Не настрахати, а предупредити. І своїх, і гонителів. Ми знаємо, що ви єсте. Ми знаємо за ваші плани. Ми знаємо, що ви внуки гонителів. Ми знаємо, що у вас така ж ненависть до церкви, як у ваших дідів була убійць, котрі многі з них не понесли кару, ту й на землі. А потім у 30-ті роки, в 37-му році, одні других перестріляли, пересадили, злі злих погубляли, так і Господь лишив разума. Но ми сьогодні споминаємо і настраюємося на другое. У всі времена у православних була можливість показати образ служення і ніколи не боятися. Як виводили на розстріл мучеників, священників, єпископів, митрополитів, ні один із священників не проклинав убійць. Господи, прости вас, хлопчики, бо ви не розумієте, що творите. Вас зробили дикарями. Ви не строїтелі комунізму, ви прості убивці, і котрі наповнили концлагеря людей православними. Нічого з вас не вийде, ваша ідея тупа і буде мати фіаско, безсмисленно закінчиться. Так ся й стало. Ми вже кажемо, перша служба в Ужгородському кафедральному православному соборі, новозбудованому, звершилася у 2000 році. У 2000 році церква прийняла на себе подвиг признати за новомучеників і сповідників руських усіх тих людей, які пострадали, як сказано в рішенні собора, в часи безбожників і антихристів. Господи, поможи нам, щоб ми добре пам'ятали історію, пам'ятали наших мучеників, менше споминали за гонителів, бо як гонителі вчорашні, так і нинішні, це завершені у блуді, і у злобі, і в злочинах люди. Многі з них не подлежать ісправленню. Да-да, многі з них патологічно ненавидять церкву, скриваються, вони деколи називають, що вони уніати, ПЦУшники. Неважно, ким скриваються вони. Ми видимо, це люди неісправимі в своїй злобі до канонічного православ'я. І якщо і будемо терпіти гонення і напасті, то наш народ завжди був к тому готовий, бо ми знали, Бог ніколи не допустить, навіть був волос не впав без волі Отця Небесного. А уж то, що вершається по волі Отця Небесного, ми представляємо себе служенні Господу. Сьогодні мируємося і просимо Бога, щоб собор Карпаторуських святих, котрий ми святкуємо, котрий став частю новомучеників і сповідників руських, також напоминав нам, що і наш народ вніс свою лепту у велику сім'ю православних мучеників, по молитвах котрих і ми нині діємо, трудимося, возростаємо, як воїни Христові, а в вічності віруємо, що наслідуємо єдно з ізбраними по милості Божої, Царство Божоє. Амінь.